Післяпологова депресія – термін, який часто обговорюють у групах для спілкування матусь у соцмережах. Чимало молодих мам в реальності зіткнулися із цією проблемою і просять порад. Психолог Алла Тимчак каже, сум і втома часто з'являються у породіль після народження дитини. І такий стан – це нормально. Але якщо тривога, смуток і розпач у жінки триває більше, ніж 10 днів, це вже може означати певні проблеми, розповідає психолог. Не так багато жінок має справжню. Найчастіше це післяпологовий блюз, або його ще називають сум дебюту материнства. Це така плаксливість, сльозливість. Починається вона 3-4 дня. Це якраз як ви додому приїжджаєте, або в день виписки може бути. І будь-що може вивести жінку з себе. Це може щось недоречні, якісь зауваження родичів. Можливо, репліка чоловіка, він навіть не розуміє, що він такого сказав. Тобто треба бути дуже уважним в цей період. Алла Тимчак у своїй медичній практиці неодноразово спілкувалась із жінками, у яких була післяпологова депресія. Зазвичай мене викликають у відділення післяпологове. Лікарі кажуть, що незрозуміло, що жінка плаче, що з нею таке. Один випадок можу пригадати, наприклад, жінка була дуже стривожена і вона хотіла постійно вийти, а це була зима, тобто період зимовий, ну куди ж виходити? Та й кажуть, жіночко, ви будьте біля дитини, а вийдете вже, коли вас випишуть, тоді вийдете. Але вона продовжувала хвилюватись, плакати, кричати і після розмови зі мною, верніше, коли я війшла в палату, вона вже на той момент заспокоїлася, я її питаю, а що ж трапилось? Кажуть, що ви були дуже схвильовані. А вона каже, мені сказали, що тут немає виходу. Я кажу, а вам дуже важливо знати, що є вихід, правильно? Ну так, але я ж кажу, якщо ви зайшли, то вихід обов'язково є. Чому ви турбуєтесь? Вихід є, але зараз дивіться, що за вікном. Якраз сніг так понаметало, всі наші ялинки були в снігу. І бачу, що вона не заспокоїться. Ну тоді я кажу, ну пішли. І ми пішли так по коридору, після пологове наше відділення чудове. І я їй показала, ось бачите двері, тут вихід є. Ви хочете зараз вийти? Вона каже, та ні, я нормальна людина, я не хочу вийти. Мені важливо було знати, що є оцей вихід і бачити. Єдиної причини післяпологової депресії не існує, каже Алла Тимчак. Вплив мають як фізичні, так і емоційні чинники. Це і різка зміна гормонального фону, і виснаження та недосипання, обмеження свободи дій, різні самонавіювання і незбалансоване харчування. Інколи до депресії може призвести навіть гіперопіка рідних, розповідає психолог. Жінка може плакати з різної причини, абсолютно. Одного разу в виписній кімнаті я спостерігала такий випадок. Бабуся очікували, в нас дуже затишна кімната, ви побачите, як в нас там красиво. Сиділи на диванчику, бабуся, дідусь, чоловік, і очікували, коли вже дитинку винесуть, мама, породілля прийде. І як тільки з'явилась дитина, бабуся взяла на руки, взяла пустушечку, то, що в народі називають дурачок, обсмоктала її, запихнула в рот дитині. Звісно, жінка почала плакати, але свекруха це не помітила, що породілля плаче. І чоловік якось так не помітив, ну, вона не ридала, сльозу пустила, а потім помітили плаче і не розуміють чому. По-перше, ця жінка, як потім я з нею розмовляла, вона ходила на школу материнства, вона не планувала пустушок давати дитині, вона хотіла виключно грудьми вигодовувати. І тому втручання бабусь, воно недоречне. Я вже навіть думаю, чи може ту школу бабусь якусь відкривати і бабусь вчити. Тому що бабусі зовсім по-іншому готували. Адже наші діти були розділені з нами. Ми не мали можливості перебувати постійно з дитинкою. Зараз зовсім інше покоління жінок, вони хочуть робити це природньо, так, як їх навчають. Як же лікувати післяпологову депресію? За рекомендаціями ВООЗ, при легкій формі достатньо лише відпочинку і підтримки сім'ї. Але якщо через розлад жінка не може виконувати свої обов'язки, їй необхідно звернутися до лікаря, який і призначить відповідне лікування. Головне, за словами психолога, не приховувати свій стан і не боятись просити про допомогу. Про допомогу я важливо просити, треба вміти просити про допомогу і не соромити
з цього, бо після пологів жінка дуже вразлива. І як пройде оцей період після пологів, це буде впливати на її подальше здоров'я, на те, як вона зможе народжувати інших дітей, як вона зможе виховувати своїх дітей. Це надзвичайно важливо. Я жінкам завжди кажу і запитую, чи у вас будуть помічники після пологів і хто це буде? Жінки так задумуються і кажуть, ну от не буде, чоловік цілий день на роботі, а він ще буває у відрядженнях, то треба обов'язково подумати, хто ж той помічник буде. Візьміть собі такий списочок, зробіть жінок, можливо, подруг, які можуть допомогти. Якщо мама ваша далеко, подумайте, хто вам ще може допомогти. Якщо немає таких людей, то якраз вам пора подумати про цю групу підтримки матерів і телефони їх мати. Після виписки з пологового вам дадуть таку пам'ятку. Я вам зараз покажу, вона в мене ось тут якраз є. І там будуть телефончики. От ви, кожна з вас, от жінок після пологів, нас отримає таку пам'ятку. От пам'ятка молодої мами. Тут є поради, як за собою доглядати, за грудне годування, поради харчування, породіллі. Все оце є, так вам я її розгорну. І є телефони консультантів, акушерів-гінекологів, неонатологів, психолога, група підтримки матерів. Все це тут є, ви можете звернутися за допомогою. Тобто ви не одна, вам допоможуть в разі чого, навіть можуть додому приїхати.